If we don't do something, both of them will die, Mark. We play his games, we'll lose. We need to outthink him. It's a puzzle. The tricks and traps, he's playing games. This is exactly what he wants. He's making you choose which one of us dies. Вітаю на каналі Player One Ready, мене звати Андрій. Слухай, я свого часу пройшов більшість такого жанру ігор, зокрема Until Dawn, The Quarry і усі ігри антології Dark Pictures. Крім цієї, це заключна гра серії. От сьогодні розпочнемо її проходження. Це інтерактивне кінцо, в жанрі я його називаю підлітковий хорор. Це такі простенькі історії, як правило, з молодими людьми. Так, я все акцептирую. Коротше, можеш брати попкорн, пиво, вино, я не знаю, що там п'єш, чай, каву, можливо, залежно який в тебе час. Будемо дивитися, лякатися. Тут ми визначаємо долю різних героїв. Зазвичай в мене вмирає до половини усіх героїв гри. Так, щоб YouTube не зробив занадто темну картинку, давай я отак от перебор трошки поставлю. Accept. Давай глянемо на налаштування. Можливо, тут є українська локалізація. Ну, я сумніваюся. Але глянемо. Audio preset off. Так, English. Ай-яй-яй. Знову гра, в якій є російська, але нема української. Прекрасно. Навіть озвучка є російська. Ну що ж це таке? Будемо все на англійській. Оригінальчик. Оригінал зазвичай найбільш якісний. От субтитри включимо. Sidebars. Це в нас з боків будуть якісь панелі під час взаємодії. Ну, по замовчуванню воно було включено, залишимо. Добре. Я що натиснув? Не то натиснув. Ще раз. Yes. Ну, давай починати. Гляну тільки HDR включений. Графіка, Quality, Performance. Блін, хрін його знає. Давай спробуємо на Quality. No. Я ж нічого не змінив, воно і було Quality. Раз нам так розробники поставили, спробуємо. Якщо FPS буде не вистачати, то я підніму. Бо сигнал я записую в 60 FPS. Побачимо, як воно буде. Це, я так розумію, тут можна придбати попередні. Так, ну я їх усі пройшов, тому... На жаль, я їх пройшов ще коли каналу не було. На жаль, для каналу, але не на жаль для мене. Мені подобається час від часу зіграти... Грати самому, грати з кимось. Ну я буду сам. Тут можна просто геймпад передавати. Кожен в кімнаті буде відігравати роль певного персонажа. Я так колись з сином пробував, це теж прикольно. Зараз давай я буду сам. Нова історія. Тут точно всі будуть вмирати. Треба мати скіл, щоб проходити гру. І трішечки треба буде виживати. Ну давай челенджинг. Why not? Я граю достатньо, думаю, справлюся. Нові збереження, господи. Кам'яний вік, нащо ці меню? Ну, не найгарніша графіка. Якась філософська фраза. Кожен вибір має наслідки. Знаю. Кожне рішення навіть, давай так. Деякі рішення рятують життя. Ой, FPS-ів мені бракує. Інші ведуть до смерті, як і того щурика. Смачного. Ну, дзьобне. The wheel is 264 feet, Jeff. Can you imagine it? I'm attempting to. I bet you can see for 100 miles at the top. We should make that our first priority. Так, я трішки добавлю звуку гри.
Whatever pleases you the most. You please me the most. You mean you are not weary of me after an entire day of marriage? О, щойно одружилися. I shall hold you to that, my dear. Блін, я не звернув увагу, який це рік. I think we've arrived. Ой, вони прийшли в цей готель? Цей готель має сумну історію. Це на реальних подіях, наскільки я знаю. Isn't this grand? As advertised. Very nice. Let's check in. Ну, заставки схожі на рушії гри, нічого особливого. Are we the only ones here? I'm sure there was a mad dash first thing this morning to get to the fair. Блін, перший скрімер мене сильно налякає, бо я щось не налаштований на хорор. Anybody home? Скелети в шафі, ясна річ. Well, this does not bode well for the level of service we're in store for. Так, використовуємо правий стік, щоб вибрати. Ой, час закінчиться. Схоже, всі зайняті просто. Everyone must be busy elsewhere. That's no way to run a business. Згоден з ним. Slow service. That means they're making sure everything is perfect. It's my Marie, always finding that silver lining. Та-та, і смерть ви тут знайдете, я підозрюю. Apologies for both startling you and for making you wait. My attention was needed elsewhere. Видно, що маньячело вусате. I promise from here on out it will be nothing but silver linings. Welcome to the World's Fair Hotel. Please, sign in here. Бажано крові. First time in Chicago? I'm going to hazard a guess and assume you're here to take in the exposition. The fair, yes, but that's not all. Today is a very special day for us. Може ще й перша шлюбна ніч буде? A honeymoon. How very, very lovely. Хоча якщо вони вже добу, то мало би бути вчора. Підписи. Perhaps my wife, Mrs. Whitman, would like to sign. Yes, today's the beginning of our honeymoon. Так, тримаємо правий курок і правим стіком можемо розглядати. Grade is in order. A honeymoon suite it is. Манікюр вогень. Французький, та, чи як він називається? Are the rates that much higher? I think nothing of it. Вони такі трохи дегани якісь, As your regular room. ці молоді люди. Your art Дегани. mooners. How kind. Thank you, Mr. Holmes. Believe me, How? кілька хвилин і почнеться треш. You have a lovely hotel, Mr. Holmes. Well, thank you very much. I designed and built most of it myself. Мене тушнить від таких ситуацій, діалогів, блін. Architect, Воно таке все якесь designer, вичурне, натягнуте. doctor, artist. Ага. Митець, понятне діло. Там, певно, кишки всюди. Розвішені. Impressive. Please have a look around. We have sundries and gifts at the pharmacy counter. I'll take your luggage up to your room and ensure that everything is in order. Just make a note if you decide to purchase anything, and we will add it to your bill. У нього навіжені очі, я не знаю, як люди цього не бачать. Thank you, Mr. Holmes. We appreciate it. The pleasure is all mine. Блін, файно він влаштувався. Люди самі приїжджають, ще й платять за перебування, а він розважається. Їхніми життями і муками.
Мені тільки цікаво, чи вони сьогодні ж загинуть, чи він їх ще покошмарить якийсь час. Now, what did I forget to bring? Ми можемо вибирати пальчиком. Все, тільки 2. Face powder. Це типу пудра для лиця, а це молочко для ванни. Давай беремо це. Ми зробили важливий вибір. Що там? Можна було нажати правий бампер? Oh, Я pardon пропустив. me, miss. Careful you. My husband gets awfully cross with men who act fresh. He sounds like a ripe fellow. How's the marriage going? Lovely. Thanks for asking. Well, let's just head up. I'm sure the room is ready. See anything good over there at the jewelry counter? Anything fancy? Wouldn't you like to know? Як на мене, хрінь якась. Цікаво, вони в спальні теж такі вичурні? Wonder what's in here. Ну, I'm це, starting to think I've gone and married a thrill seeker. це кабінет, схоже, власника. Forbidden rooms? Are we looking for excitement? Perhaps. Охренеть. Тут якось не дуже гарно. Finished room. See what happens when you chase a thrill? If this is you trying to get out of the Ferris wheel. I know you won't be denied. Wait. What's that? Трупець може? Don't move. Та закрити двері треба було. Окей, нам треба серцебиття повторювати. Блін, та як? Are we lost? A wrong turn, it would seem. This room is being renovated. It's not safe. Of course. We You must. Блін, а чо я ніби старався попадати? Private. must have. We're very sorry. I can't have you falling through floors and having your brains dashed out, can I? No. Again, we apologize. Це поки що навчання, тому нічого не відбулося. Потім така помилка мені може коштувати життя. Wouldn't want you to get hurt. Welcome, newlyweds, to the honeymoon suite. Файно, світла кімната, великі вікна. Mr. Holmes. Холмс? Do enjoy your stay. If you'll excuse me, I have work to return to. Там минулі гості ще трошки дихають. Goodness, this place is fit for a king. Or my queen. Oh, you. Kiss this. Чо він дивиться над нею, а не її в очі? Off you? Hey! Bullseye! You asked for it. Оп. 100 балів. Frightened? If you're smart. Дуже різний настрій у початку цих ігор. Десь п'янка підліткова, десь спецпризначенці, десь в Іраку чи хрестик. Коротше, нас вчать всі механіки, які мені потім знадобляться. Добре. Mercy, mercy. Okay, you win. Anything broken? Special feature I unlocked. tried. How about a peace offering? Щось пошленьке? Some sort of treacherous plot. Not at all. I have a gift for you. Ну, колечко в неї є. Кольє. Давай. Close your eyes and face the mirror. Aren't you clever and romantic? If
I get a pillow to the face, I will sock you right in the kisser. Is there a problem? No. Золоте. Open your... Так, я нарешті натиснув. Navigate. Navigate не працює. Ага, це ті рішення. Бачиш, зліва написано, що Мері купила пудру для обличчя, а Джеф дав Марії кольє, куплене в ювелірному магазині. Це те, що в нас є у власності, секрети. Марі. Це рівень відносин з усіма персонажами. Та як в нас тільки подружня пара, в них, бачиш, все офігенно. У неї повністю шкала стосунків з Джефом позитивна. А що таке черепахи 0? Don't know. І малюнки якісь в мене поки що нема. Oh, Jeff, it's lovely. I love it. Good! Якщо ти попередні ігри не бачив і не грав, повір, скоро тон гри дуже сильно зміниться. О, камера, бачиш? Ну, або просто глазок, через який він за ними підглядає. Уже неприємно, правда? Думаю, багато де таке є. В різних апартаментах, маленьких готельчиках. Він їх зачинив. Ні. А, чекай, це вони вийшли в коридор? А чого вони знов лізуть кудись? Чи це їхня... Що це було? Jammed shut. Maybe if we put a little weight into it? А, багато разів натискати. Я не встиг? Чи я навпаки раніше це зробив? Thank you. Why don't you have a shave while I take a quick bath? Then we can reconvene. I know that word. It's French for something illicit. Shush. Shave. I think I forgot to pack my razor and kit. I'm sure the pharmacy downstairs has them. Don't be too long in that bath. Don't you worry. А чого обов'язково голитися перед цим, я не поняв. А як же ж гострі відчуття? Джеф, тепер ми можемо подивитися... Ні, не працює. Добре, ми йдемо. Чи можу я бігти? О, здається, він прискорюється, ні? Я зараз нічого не натискаю, я зараз бампером. Так, лівий бампер прискорюється. Дуже сильно помінялася перспектива. В попередніх серіях трошки було не так. Тут прям камера гарно плаває. О, це звичайна хода, а це швидше. Він розмахує руками. I could have sworn this was the way we came up. Серйозно? Змінилися коридори? Картин чомусь нема. Open Sesame. What? Встиг. Я ж казав, що тон гри швидко зміниться. І от в таких моментах можна просрати життя людини. Що тепер на неї тут чекає? Кислота замість води? Серйозно, паудер? Ну це нелогічно, нащо тобі перед ванною паудер? Блін, а там може бути якась хрінь, я би це не мазав. Прикинь, там зараз штука, яка роз'їсть їй лице нахер. Або свідомість втратить. А ну. Ні, але це дуже нелогічно. Перед ванною. Ти митися будеш чи ні? Роздягайся. О, пішов процес. Прям прикольно. От зараз мені стало цікаво. Я не про те, що вона розділася, а про те, що тепер небезпека.
Який це рік? Вона прям повністю. Колись просто жінки милися у спідній білизні. Ну, вона не була така, як зараз. Це було таке, як піжама. О, хтось зайшов. Is that you, darling? А як же? Jeff? Oh, are we playing another game? Investigate. Ну точно не релакс, як? Mr. Sneaky. Серйозно? Вона навіть не замотується? Sneak up on me, Mr. Holmes, Hello, my what are you dear. doing in here? Jeff! А Джеф живий. think he can quite hear you. Stop! Get away from me! But I'm not finished yet. I said get... Don't fight it. Will only hurt more if you do. What? What are you? What have you done? Calm yourself, sir. I've seen your wife has had an accident. Та чувак, вали його. Is there a problem, sir? Офігеть, мужик. Зараз його роздавить хірам. А ні. Газ. Знімай сорочку, роби маску, народ, блін, хоч трошки тобі видовжить. Да ладно. Сильні жінки і нікчемні мужики. Ай-яй-яй. Чого нас вчать ігри? Блін, та вікно розбивай, та що-небудь роби у шльопок. Вітаю тебе з одруженням. Такі вони шлюби, бачиш, непроста це штука. Треба вміти виживати. Ну, я тут нічим не міг зарадити, в мене, ну, я нічого не просрав. Він міг ще раніше впасти на шипи, так що ми побачили два варіанти його смерті. Але тут без опцій. Ну, це ще не мої герої, я впевнений. Зараз ми дізнаємося героїв нашої історії. Пудру на місце? А, ні. А. For everything. Everything in its place. Він ще й у жертв забирає речі This. Oh, it's wonderful. і кладе їх на вітрину. Mother would simply die. It's so I say, opulent. good man, do you work here? Там що, темношкірий чи що? У нього якийсь говір цікавий. Welcome to the World's Fair Hotel. Да, файний готельчик. Ну це класика. В усіх серіях тої антології була ця заставка. Тут нам показують оповідача цих історій. Ми будемо кожну там главу, кожен епізод вертатися сюди і спілкуватися з цим оповідачем. Як бачиш, якість цієї заставки лишилася на рівні ще першої гри давньої. Ну, як бачиш, серцебиттям я
профукав момент, і там дійсно ну, складно попасти рівно в так. Схожа штука була вже в попередніх серіях, може навіть в усіх, я от не пам'ятаю, чи в першій було. А особливо, коли стресова ситуація, дуже важко попадати в ритм. Тому мої персонажі будуть вмирати, повір. Але я буду старатись, щоб вони пожили подовше. Бо чим більше людей виживає, тим більше історій їхніх ми побачимо, тим довше буде гра. Ну, це була вступна така історія, а зараз ми вже будемо знайомитися з нашими дійовими особами, з якими ми вже будемо всю гру проходити до кінця. От там важливо не лежати. Ну, по мірі можливості. Деколи тут просто дуже неочевидні діалоги, через які можна втратити когось. І, до речі, в заставках виглядає, що замало FPS-ів, але можливо це саме заставки зроблені, може навіть 24 кадри на секунду. А у грі було все чудово. Знаєш, куди би він підійшов? В Peaky Blinders. У нього типаж такий схожий на них. Що, дурачок, я все зробив добре. Ну, крім серцебиття, але це ще не було важливо. For a long time I was on my own. I can barely recall a time when I wasn't here, watching over these tales. And what good are stories without somebody to experience them? This is a story about those who create, and the lengths they might go to for their art to be made pure. Це ти про кого? Це репортери, може? Art can elicit all sorts of reactions. Delight, inspiration, desire, yes, but also doubt, fear, dread. Не знаєш таке dread. The decisions you make will affect this story. Hidden in the world, you'll find dark pictures. They give glimpses of the possible consequences of your choices. Під час проходження ми можемо знайти малюнки, які нам підказують на якісь критичні моменти, щоб ми були обережніші. You're responsible for what happens. You're culpable. I can't interfere. That's very much against the rules. I can only observe what happens and record any significant events. Oh. Ever seen one of these? They're very old. People used to call them obbles. They'd put them in the mouth of the recently deceased to pay the ferryman. Look out for them. На очі клали монети для Тарона, чи як його звати, I'll be happy to exchange any щоб переправив через річку that will мертвих. certainly make it worth your while. Well, shall we start? А він, я так розумію, може давати підказки за ті монетки, якщо ми їх будемо знаходити. Ну давай знайомитись. Хоч трошки ще пройти. О. О, це відома акторка. Я її в серіалі бачив одному, вона там медсестру грала. Скажено. You may have recently seen my interview on Chicago AM on and yeah, it's really tough when just being honest means everyone thinks you're a bitch. I'm not. Sure, I've got issues to deal Та with, ясно. same as everyone. I'm working on it. Hey, I'm Mark. I study photography at UCLA. Had a great time. Really want to get back into some serious photography. Репортерка, фотограф. It's a job. I've been a key grip and lighting tech for years. See a problem, light it. Відповідальна за світло. Meet someone like that. Та, це знімальна група. Вони, напевно, підуть робити репортаж про цей готель. Питання тільки, чи той чувак ще живий, чи ні, бо це явно, бач, час пройшов. Це вже ближче до сучасності. Like personal info. Because I mean, will anyone access this? I'm kind of private, actually. Yeah, Charlie Lonnet, UK originally. I've been here for. Ну, трохи старший чувачок. Series was so on track. It was a
very beautifully conceived and didn't quite hit the mark as I was hoping it would. It's a fucking mess, to be honest with you. I think we've heard quite enough. Enough? Oh, I've barely begun, Your Honor. You don't seem to understand. I was born with the devil in me. I could not help the fact that I was a murderer any more than a poet can help the inspiration to sing. Bury me deep, Your Honor. Make sure they fill my pine box with cement. Put me deeper than anyone else. And cover the ground with more cement, 'cause trust me, just being dead ain't enough to stop me from killing again. Прикольно. On May Прикольний хід. 1896, Кінець 19-го. aka Henry H. Holmes, was sent to the gallows. His neck did not snap from the force of hanging. Records indicate he hung, slowly suffocating for over 15 minutes, until finally, the monster was dead. America's first serial killer confessed to 27 murders. But as investigators sifted through the traces he left behind, following his path from city to city, the number grew significantly. Nearly 200 lives. Ще раз, того, що я знаю, це реальна історія. Був такий чувак. And possibly the worst. He was buried as requested, under concrete. Was he hoping to hide from God's judgment? Or did he truly want to keep the devil from climbing out and killing again? Коли його повішали, в нього зразу не зламалася шия. Він вмирав близько 15 хвилин. What do you think? To be honest, Charlie, Бо ця мені не this подобається. is a pilot. Якась вона неприємна зовнішня. Решта нормальні. Lonnet Entertainment. Charles Lonnet, please. Speaking. Charlie is fine. My name is Grantham Dumet. What can I do for you, Mr. Dumet? Actually, it's what I can do for you. Hear me out. Напевно, є якийсь послідовник в того Холмса. Certainly grateful to you, Mr. Dumet. This all sounds amazing, but I'm waiting to hear what the catch is. No offense. None taken. I'm in a privileged position. I don't need for much, but my time is at a premium. We need to do this today. I'll send a car for you this afternoon, 4 p.m. Be ready. Коротше, хтось терміново замовив їхні послуги, і я думаю, їх викличуть саме в той готель. And frankly, they're a temperamental bunch. Without them, this conversation is dead in the water. I've told you what I have. Please don't waste my time. Am I sending the car or not? Yes, of course. We're in. I'll get them there. I promise. Let's do it. Блін, їх так мало. Буде шкода втрачати когось. Right. Let's load up, guys. I got it. I'm good. Sorry. Are you? I mean, this is that ring light that makes you all glowy. Not good, not good. This is going to be grand, people. Adventure. Excitement. Номери на всякий запишіть. Huzzah! Woohoo! Hooray. This is gonna be great, guys. Мені здається, там малуватий багажник для їхнього багажу. Do we know where we're going exactly? You don't like surprises? You know what this reminds me of? Don't say it. Topeka. Exactly. Що таке Топіка? Me, no money in my pocket, a dead phone, and lost in the middle of goddamn Topeka. That wasn't my fault. It was 100% your fault. Because you fly by the seat of your ass. So, come on, Charlie. What do we know about this guy? He's rich, he's a recluse, he's obsessed with H.H. Holmes. Totally sane, I'm sure. We're going to a property he inherited from a relative. That's who had the obsession with Holmes. Some of the rooms are full recreations from the murder castle. Dumet has blueprints.
documents, artifacts. When I said this would save the show, I was not exaggerating. А, тобто це копія того готелю. Substantiated all of this. Just trust me. Sorry for all the mystery. Before we go any further, I have to ask that we lock up your phones for safekeeping. While this may sound strange that I invite you to film the collection inside my home, I cannot allow any personal devices that Is may this share part of the information plan? that Did could we know affect about my this? business or lifestyle. There are rules. All footage you wish to use must be authorized by me first. I require privacy and discretion. I must insist. His place, his rules. Look, what he's offering us is worth it. Could be making us pay, but he isn't. If this is all he asks, then we do it. Fine. For the show. I'm telling you, this is going to be great. You said that in Topeka. Ой, чуваки, ви не догадуєтесь, що вас чекає. Тобто, бач, вони в темі історії того Холмса, а тут хтось успадкував, це якийсь спадкоємець Холмса і чувак, можливо, це той спадкоємець, можливо, це якийсь інший родич. Але маючи різні креслення, він зробив копію готелю, я так розумію. Чітко про це не говорилося, але схоже на те. Shouldn't he have service or something? This guy gonna help? Ні, він зразу поїде, я впевнений, з їхніми мобільними. No, really. I got it. Thanks, bro. Don't sweat it. Jackass. Там ще сумки були, там ще були сумки. Okay. So now what? I'd love to get some footage of the lake and the scope of this. Not with all the mist and fog. There, from on high, we'll get a better look. That's certainly up there. The visuals will be great, and we can frame up over the mist. Charlie, you'll hack up a lung before you're halfway up there. I'm fit as a butcher's dog. Mark, this is crazy. We'll be fine. Let's go, Charlie. Be careful, guys. Nice knowing you. Це основна помилка в усіх хорорах. Роз'єднувати команду. Да, вони лишаються. Давай я швиденько тут пробіг. О, ці прям бігають. Чувак, в тебе тиск там нічого не стрільне? Дивися, можна тут. Окей, але я хочу глянути ще, може тут щось є, якась підказочка. Не виглядає на те. Так, ну що скажеш? Кадрів малувато, звісно. Давай я вже цю серію завершу так, а між серіями, може, спробую. Ну ладно, давай. Щоб воно просто не перезавантажило мені гру. Graphics. Performance. Yes. Не ідеально, але краще. Я не знаю, наскільки якість картинки впала, мені важко судити. Ну, роздільної здатності мені вистачає. Ладно, пробуємо так. Дали б мені щось понатискати? Ну так приємніше. Перформанс мені більше подобається. Блін, скоро Сталкер, Індіана Джонс. Оу. Та я бігаю весь час. Вони мені тільки зараз показують, як бігати. Ворон, привіт. Опа. Ну що, бомбочкою? Там, напевно, злимно. Jesus, that is loud. It's meant to be heard from miles away. Well, yeah, I know that in theory, but... Ну це паром. А що за херня? Чому, бач? Plan A. We must be able to work our way around. Бач, над шапкою видно щось, кусочок крізь туман. Anything for the shot. Це глюк. Та-та-та, все заради тої фотографії. Doesn't look too serious. The warning about everything falling into the ocean. I'm gonna say we trusted and not die. Nah, this sign is something the lawyers made them put up, I'm sure. Коротше, тут обвали. Hard disagree.
Тут обвали, про це попередження. Ну, значить, в якийсь момент нам треба буде щось різко перескочити, не знаю. Jump down так само через хрестик. Окей, ми можемо тут пролізти, можемо сюди піти. Давай сходимося. Mark, I just wanted to say, thanks for backing me up, man. What? About getting this footage? No, for the whole trip. You know some of the crew can be challenging to work with. Jamie and Kate would never have agreed to come if you hadn't been on board. I figured that the episode was such a mess, we needed all the help we could get. Та ні, нормально, якщо разом, то разом, блін. Це логічно. I guess we do. Тут є якась табличка. Ага, нам тільки туди йти. Поки що варіативності не бачу. Okay, I won't lie. I was hoping being here, all remote and away from the world, that maybe I'd have some downtime, some space to decompress. Downtime? Why would you want to do that? You know, relax a bit. I've never seen... Касіопея. Тут розбився великий човен Касіопея в 1907 році і 187 людей загинуло. Яке миле місце. Та сфоткай в тебе фотоапарати. Ті аматори. О, отут буде, напевно, якийсь стрибок такий, що треба щось натискати. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру, нормально. Ту-ту-ру-ту. Ой, а тут десь так само. Ту-ру-ру-ру-ру, ту-ту-ру-ту. Нормально. А ну, як той баскетболіст стрибає? Ага. Хрен тобі, каже старий. А не стрибки. Ну ладно. А вон там збоку можна пролізти. Трошки зігнути оцю штуку. Фотоапарат не поцарапай. А на що так присідати? Так, у нас є запальничка. Прекрасно. Hey, when we wrap, I'd like to take a couple weeks off, go see my family. I need you in post. I really appreciate that discerning eye of yours. Чуваки йдуть на такі ризикові моменти, блін. Просто заради фото. Of course, sure. Take a couple of weeks. Get your head together. I appreciate it. I'll be fine in post. Я думаю, що йому вже відпустка не знадобиться. Do the same. Take some time out. Ти тут так відпочинеш? Don't bother. Oh, well. Коротше, тут все на хрестик. You got hiding in some closet somewhere? Married to the job. Так, ховай запальничку. How's that marriage? Сам сховав. Well, from what I hear about real marriages, pretty damn good. Married to the job. Так, ми тут балансуємо. Все чітко. Недаремно я в VR грав багато, поки спина в мене не відмовила. Не в кінці минулого року, 23-го, 2 диски міжхребцеві пішли спати, і я після того, що за кермом, ну, у мене є кермо для симуляторів, автосимуляторів, і VR, PSVR 2. І те я на рік закинув. Бляха-муха, гра. A mannequin, you know, just hanging out. Угу. Ліз би ти перший, ти б такий спокійний не був. Right. That's probably it. Добре, що я щось тобі розповідав, я трошки був відволічений на цей процес, знаєш. Якби я суто дивився на екран і нічого не робив, мене би, напевно, порядно так смикнуло. Чому в ті моменти не дають щось натискати? Нащо мені просто дивитися, як вони лізуть? Дивно. Так, ну ми майже на горі. Та, прийшли. А тим часом вже 45-та хвилина. Ту-ту-ру-ту, ту-ту-ру. Побігли. Yeah. Можна сюди. On the miss. How is that going to fit into the show? А можна сюди. Тут, напевно, буде зачинено і треба буде знайти болторіз. I can't exactly turn it off. There's a lot of crossover between the creative stuff and the commercial stuff. Exactly. You sure about that? Because crossover with Kate hasn't exactly... We agreed to let that drop for the weekend. Just making sure your head's in the game.
Ще дивись, тут можна пролізти. Опа. Fish factory to close. Закрили якусь рибну фабрику. Не знаю, консервну фабрику може, а може просто рибну. Ну дивись, тут можна пройти. І там далі пролізти, але я хочу в той будиночок зайти. Ну давай зразу спробуємо. Отак от просто, да, зачинено. Зараз залізем. Так, не лякаємося. Все може бути. Записюліна. Давай, може, впустимо чувака, а потім вже будемо читати. Серйозно? Не можна впустити? Hello. How are you? Це кіоск. Хочеш сигарети купити? This thing hasn't been manned in ages. Why's the horn still going? Because they didn't decommission the fog. It's all automatic now. Угу. Тут давно не було людей. Тепер все автоматично. Це були люди, які доглядали за маяком, я так розумію. 2000 жовтень, листопад, грудень. Брентон, Камілля. Багато їх тут було, слухай. Vacation time. Ні, чекай, це все квітень. Ах, ті американські формати дат. Це все було у квітні 2000 року. Ну окей, нахрена мені ця інформація? Будь ласка, прочитай. Хто це лишив? Для кого? Чи не для мене? 10 квітня. Тримайтеся, там команда. Це буде останній тиждень. Останньої ночі. Фок-хорн? Ну, горн це типу ріг. Ну, або якийсь, ну, як труба, типу, музична. Коротше, автоматизація пройшла успішно. Ми сьогодні проведемо останнє випробування, і тоді ми можемо пакуватися вже і їхати звідси. Декілька з вас звітували про те, що якийсь бомж тусився в тій території. Ми піднімемо рівень безпеки і проведемо сьогодні і завтра останні перевірки, просто щоб переконатися, що все безпечно. Не хочу, щоб хтось був травмований. Окрім цього, всі роботи просуваються успішно, і давайте піднажмемо, щоб це дійсно був, щоб ми вклалися до кінця цього тижня. TS. Ну, поки що хрінь не потрібно, міг сюди і не заходити, але типу щось. Можливо, коли я буду вилазити, щось станеться. Більш тут нічого нема. А тут на таку висоту він сам залазить, а там, блін, треба було руки підставляти. Ну окей, в такому випадку тепер треба завершувати, блін, 49 хвилин. Давай тоді десь ось тут. Тобто от той звук. Да ні, це маяк. Там лампа на горі. А чому горн? Воно дійсно так називається? От звідтам над його капелюхом ми прийшли. Там дівчата наші тусяться. Ми потім, я думаю, зіграємо за когось дівчат і паралельно взнаємо, що вони там робили. Так, ну вигляд сюди такий собі. Давай тоді на цей старовинний маяк отак от будемо дивитися в іншу сторону. Так, відійдемо від того каменя. О, от такі дві модельки. Нормальні пацани, один старший, другий молодший, але от вони нормальні. Та-та, я вмію ходити. Я завершую серію тут, не треба мені підказок. Та як це перша серія, класично це для мене перший погляд, і я зазвичай виставляю якусь оцінку. Переважно ігри оцього жанру це Tier A, деколи Tier B. Ну, але переважно вони тянуть на Tier A.
Це такий ненапружений по геймплею період, там деколи якісь QTE-шки, але ти просто ніби дивишся кінцо. Але від твоїх дій залежить, хто виживе, хто коли і як помре. Коротше, мені воно заходить. Та як я переважно граю геймплейно активні ігри, якісь там Souls, слешери, або зараз фіфу, то це просто відпочинок для мене. Ну, типу, як з попкорном сидиш і дивишся якусь трошки страшненьку історію. Тому, думаю, і ця гра для мене, вона врешті-решт сяде в тір A. Ось, тепер можемо сміло завершувати. Скоро для тебе завтра буде наступна серія, так що продовжимо. А зараз дякую тобі, що ти був зі мною і подивився це відео до кінця. Обов'язково почуємося у наступних серіях. Ну і, друже, тримайся там. Не хворій.